Петро Порошенко повернувся до України і готовий брати участь у судових засіданнях. Там на нього чекали для обрання запобіжного заходу. Колишнього президента, а нині народного депутата підозрюють у державній зраді та сприянні тероризму. Йдеться про закупівлю вугілля на окупованих територіях Донбасу у перші роки війни. З місячного турне європейськими країнами Порошенко повертається бюджетним лоукостером, але на виході на литовище Київ імені Сікорського таки затримався. Деякий час він не міг пройти паспортний контроль і сказав, що в нього під приводом перевірки забрали паспорт і не пускають до України. В ДБР пояснили затримку врученням виклику до суду. Сам нардеп іншої думки. Вони більше 15 хвилин перевіряли мій звичайний загальнодержавний біометричний паспорт, розробляючи сценарій недопуска мене на територію України. Так сильно вони нас чекали, так сильно вони нас бояться, так сильно вони віддають незаконні вказівки силовикам для того, щоб тиснути на опозицію. Біля литовища Порошенка чекали кілька тисяч людей, які почали збиратися ще у досвіта. З партійними прапорами Європейської солідарності та національними стягами вони прийшли, щоб підтримати колишнього президента. Його прихильники переконані, так звана вугільна справа – привід для переслідування Порошенка як опозиціонера. Це повний фейк. Це політичне забарвлення, замовлення, це по-любому. Тому що це чувствується во всьому. Поэтому мы сподіваємось, що якщо буде розгляд, все це, якось прилично, нормально, але обвинити п'ятого президента в зраді – це вже занадто. Враження такі, що для України є велика, добра перспектива. Поруч з нами, значить Україна буде. І в мене, наприклад, як і в багатьох не порохоботів, немає вибору, як підтримувати цього політика. І якщо у мене ворог Путін, і якщо я вважаю, що Зеленський творить хаос в цій державі, я дуже пильно спостерігала за політиками, які можуть протидіяти. Не намалювалося у нас такої перспективи, і тому будемо підтримувати Петра Олексійовича, тому що у нього на зараз найвищі бійцівські якості. Загалом там багато плюсів, за які я готова вийти, постояти в будь-яку погоду і навіть повоювати. Це у нас побажання для Зеленського. Це у нас попередження, по-перше, а по-друге, побажання. Бо хочемо його кінець кінцем бачити за ґратами. Бо він стільки вже наробив по статті 111 Карного кодексу України, що мав би вже бути за ґратами. Бо сам обіцяв, якщо я порушу закон, я піду з посту. Порошенко подякував прихильникам за підтримку та нагадав про свої здобутки на посту президента. У зверненні до влади він заявив, що готовий боротися. Вони збиралися затримати нас в аеропорту і злякалися вас, бо ви сильні, ви молодці, ви знаєте і вмієте, як перемагати. Це перша, але дуже важлива перемога. Я вітаю вас з нею. І хочу наголосити, у нас попереду ще багато перемог. Я вітаю ваші лозунги, я не є їх автором, але це дуже круто. I'll be back. That's true. З литовища у супроводі однопартійців та небайдужих Порошенко попрямував до Печерського райсуду столиці для обрання запобіжного заходу. Прокурор просив взяти колишнього президента під варту на 2 місяці з правом внесення застави у 1 мільярд гривень. Захист просить не обирати запобіжний захід взагалі. Своє рішення суд має оголосити після повернення з нарадчої кімнати.
Серед фігурантів цієї вугільної справи також лідер фракції ОПЗЖ та кум Путіна Віктор Медведчук, який зараз під домашнім арештом, як і Сергій Куляра. Ще один фігурант – Володимир Демчишин. Він тоді очолював Міністерство енергетики та вугільної промисловості України. Демчишина оголосили в міжнародний розшук, а його активи заарештували. За версією слідства, у грудні 2014 року Демчишин посприяв укладанню угод на придбання вугілля у компанії з окупованого Донбасу. Усього протягом 2015 року за поставки вугілля з окупованих територій було перераховано більше 200 мільйонів гривень, не рахуючи коштів, сплачених готівкою. Владислав Стужук, Ислам Пінка, Заман, АТР.